Окей, дуже приємно, правда, іноді зранку отримувати від друзів у повідомленні смайлик або смайлик просто від колеги посмішку. І зараз ми теж його вам надішлемо, цей смайлик. Бо пілоти групи, яка так і називається «Смайлик» 63-ї бригади, виявили вантажівку групи ворожої піхоти, яка готувалася до нічного виїзду на позиції, і підірвали її з посмішкою, а потім закидали вибуховими боєприпасами тих, хто ховався під деревами. Смайл!